Запорізька АЕС знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених у четвер енергоблоків з АЕС під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності. Про це повідомила прес-служба Енергоатома. Енергоблок було під'єднано у п'ятницю 26 серпня о 14:04. Зауважень до роботи обладнання і системи безпеки немає. Раніше у п'ятницю Укренерго відновило роботу двох пошкоджених російських обстрілами магістральних ліній, які зараз працюють для власних потреб Запорізької АЕС. Щодо інших новин тижня. Понад 550 МВт сонячних електростанцій було зруйновано або пошкоджено. Гарантований покупець почав реалізацію зеленої електроенергії на вересень. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.